при цьому вся нелюдськість його подвигів суттєво полегшувала. Ці два чуваки пропонують різні моделі життєвого шляху. Перший, сизіфовий, суто дзенівський. В ньому мета ніфіга не значить і позбавлена щонайменшого сенсу. Важливий сам процес. Другий гераклевий шлях на зусиль, від яких можна було б обістратися, якби не знання, що при критичних обставинах з неба звідниться гігантська рука і подведе смертельну небезпеку. Цей шлях нам зрозуміліший. Він узгоджується з народною мудрістю та українським менталітетом. Але якщо говорити про популярність обох шляхів, то перевага все ж таки надається першому. А звідси мода на орієнталізм, японське мистецтво, буддизм. В чому ж привабливість шляху як самодостатності, шляху позбавленого мети? З одного боку, тут немає ніяких сюрпризів, немає мети, немає розчарувань. Хоч як крути, а подвиги Геракла успішно закінчилися, після чого він став надбанням міфології, але втратив принадливість для епігонів. Хто такий Геракл після завершення всіх своїх подвигів? Щось середнє між потенційним римським патрицієм і ветераном війни, чия фотографія вже ніколи не з'явиться на сторінках журналу People. Геракл після подвигів – це спокій та безвість у звичайності. Підсумок його шляху водночас і символ смерті. Такий шлях не містить таїни, а тому не може спокушати покоління за поколінням. Натомість Сізіф. У цьому імені вчувається щось неживе, механічне, бездушне, та й справді важко уявити собі інтелектуально наснаженого індивідуума, який би з конвеєрною запеклістю повторював одну і ту ж процедуру. Напевно, він завинив у чомусь. Він, очевидно, великий грішник, убивця і гвалтівник. Що доброго можна подумати про людину, яку так покарано? У ранові копальні прийняли за цим вершина гуманізму і філантропії. Одне слово, особистої симпатії до Сізіфа не виникає. Але його абсурдний шлях чомусь пульсує теплотою та співчуттям. Підсвідомо нам хочеться допомогти йому котити цей камінь, або ж пояснити, що знову і знову котити камінь під гору не має сенсу. Але це пояснення ще абсурдніше, ніж сам Сізіфів шлях. Він бо й так знає, що його труд позбавлений сенсу, і така диспозиція його цілком влаштовує. Шлях ради шляху – це те, чого можна прагнути, але у що неможливо вірити. Надто велика дистанція між цією моделлю і повсякденними досягненнями дріб'язковість, яких стає очевидною лише на багаторічній відстані. Такий от життєвий приклад. Падає дощ, а в мене немає парасолів. Стає дуже холодно. Ховатися ніде. Я біжу під дощем. Почуваюся вкрай хріново. Якби не мета, добігти кудись, де тепло і можна перевдягнутися в сухий одяг, я б не міг ступити і кроку. Перспектива пекельно-фігового шляху швидко довела мене до психічної неадекватності.